На узбережжі Тихого океану в Північній Америці розкинувся один з наймальовничіших штатів Сполучених Штатів Америки. Від скелястих гір до залитих сонцем пляжів, від пустель до лісів секвой. Цей штат є скарбницею справжніх природних чудес. Але Каліфорнія – це не просто неймовірні краєвиди. Цей штат являється домівкою для деяких із найвідоміших міст світу та є центром технологій, інновацій і індустрії розваг. І про ці знакові міста кожен з нас знає немало з поп-культури, навіть якщо ніколи там не бував. Тож сьогодні ми з вами вирушимо у подорож узбережжям Каліфорнії, штату, який знаходиться на заході Сполучених Штатів Америки і має площу 424 квадратних кілометри. За розмірами він знаходиться десь між Німеччиною та Швецією. Мешкає тут приблизно 40 мільйонів людей, що досить близько до населення України. При цьому економіка Каліфорнії є найбільшою в Сполучених Штатах. І це не дивно, адже саме тут знаходяться центри найприбутковіших індустрій – Голлівуд в Лос-Анджелесі і Кремнієва долина неподалік від Сан-Франциско. Завдяки теплому клімату в багатьох містах цей штат також приваблює своїми пляжами і літньою погодою, що спостерігається протягом року. Сільське господарство складає лише 1/10 доходу штату, але тим не менше Каліфорнія забезпечує більше ніж половини овочів і фруктів всієї країни. Поля та фруктові сади штату дають сотні різноманітних сільськогосподарських продуктів. І більшість фермерських угідь знаходяться в центральній Каліфорнії, куди ми, на жаль, в рамках цієї подорожі не зазирнемо. Адже ми будемо мандрувати вздовж узбережжя з півдня на північ. Але немало цікавого чекає нас і тут. Тож пропоную одразу переміститись у початкову точку нашого маршруту. Мы находимся в городе Сан-Диего. Это самый южный город на побережье Калифорнии. Южнее только Мексика, город Тихуана, куда, кстати, можно доехать на трамвае прямо из Сан-Диего. И здесь начинается наша поездка по побережью Калифорнии. Мы поедем на север через Лос-Анджелес, Санта-Барбару, Монтерей и доедем до Сан-Франциско, откуда и отправляется наш обратный рейс в Европу. В каждом из городов у нас будет по несколько дней, поэтому мы покажем вам сами города, как и дорогу по побережью. Поэтому, я думаю, должно быть интересно. Ставьте лайк авансом и поехали! Сан-Дієго – це місто, яке вважається одним з найкращих міст для життя у США, оскільки має найприємніший клімат влітку серед інших міст всієї Америки. Адже є місця в Каліфорнії, де температура влітку може сягати більше ніж 50 градусів Цельсія. В Сан-Дієго ж вона залишається близько 25 градусів. Місто буквально прилягає до кордону з Мексикою. Звичайно, це означає, що тут живе значна кількість мексиканців. Але Сан-Дієго – це на 100% американське місто. Одним з культових місць в місті є набережна, де знаходяться безліч закладів, парків, каруселей і інших розваг для сімей і туристів. Сан-Дієго – це регіон із великою військовою спадщиною. Тут знаходяться декілька діючих військово-морських баз, а також безліч історичних пам'яток, пов'язаних з Другою світовою війною. Таких, наприклад, як ось ця інсталяція під назвою «Безумовна капітуляція», яка створена з відомої фотографії, зробленої у Нью-Йорку, на якій матрос цілує медсестру одразу після оголошення закінчення Другої світової війни. Але головною визначною пам'яткою на цю тему в Сан-Дієго є ось цей авіаносець – USS Midway, який було списано через 8 днів після закінчення війни. І зараз цей авіаносець є найпопулярнішим і одним з найбільших військових музеїв в Штатах. Квиток до цього музея коштує $31. І це, в принципі, прогулянка на цілий день. Адже, окрім приміщень самого авіаносця, тут представлені більше 30 одиниць авіатехніки та різноманітні інтерактивні зали та симулятори. Але набережна – це не єдине місце варте уваги в місті. Тож вирушаємо у бік даунтауну. Даунтаун здесь попроще, то есть это не Нью-Йорк, это даже не Сан-Франциско. Здесь довольно низкие здания,
Их немного, это в основном либо банки, либо отели. И даунтаун такой спокойный. Сам город, ощущение такое, что небольшой, хотя это на самом деле 8-й, по-моему, по размеру город в Штатах. По сути, сам город и агломерация. Но внутри, вот в даунтауне, в центре города, кажется, что город маленький, людей немного. И он сильно такой провинциальный, как будто бы. Но от этого он только уютнее, чем тот же Нью-Йорк или Чикаго. Даунтаун Сан-Дієго є культурним і фінансовим центром і діловим районом міста. Також тут розміщені головні місцеві штаб-квартири уряду міста, округу, штату та федерального уряду. Але також тут багато і житлових комплексів. За той час, що ми тут провели, я не відчув у Сан-Дієго вайбу великого міста. Завдяки клімату, наявності пальм на вулицях і близькому розташуванню багатьох пляжів, Сан-Дієго більше схоже на курортне місто. Та й люди, яких зустрічаєш на вулиці, виглядають досить розслабленими і нікуди не поспішають. Взагалі, даунтаун – це краще місце, де можна зупинитись, якщо ви приїжджаєте до Сан-Дієго вперше. По-перше, зупиняючись тут, ви будете знаходитись в пішій доступності до багатьох пам'яток та цікавих місць цього міста. А по-друге, в цьому районі можна знайти різноманітні варіанти розміщення на будь-який бюджет. Головною цікавинкою в даунтауні є історичний квартал, який називається Gas Lamp Quarter, або квартал газових ліхтарів. Сан-Дієго починався з іспанського поселення, що було розташоване на місці теперішнього старого міста, куди ми з вами ще зазирнемо. В середині 19 століття на місці сучасного даунтауну почали будувати нове місто. З роками назва «Нове місто» була втрачена, але місто зберегло вікторіанську атмосферу в більшій частині цього району, включаючи дизайн фірмових газових вуличних ліхтарів, що й дало назву цьому кварталу. Якщо подивитися на мапу Сан-Дієго, то можна помітити, що велику площу центральної частини міста займає парк. Це досить відомий парк Бальбоа, названий на честь іспанського мандрівника-дослідника, який першим з європейців дійшов до Тихого океану по американському континенту. Потрапляючи у цей парк, ти нібито переносишся із Сполучених Штатів Америки кудись в Іспанію, оскільки саме в іспанському колоніальному стилі виконана архітектура будівель. Та й затишні внутрішні подвір'я теж дуже нагадують Європу. Насправді це дуже класно мати таку велику і зелену зону просто в центрі міста, куди можна вибратися ввечері або у вихідні. Сюди приїздять туристи, родини з дітьми, вуличні музиканти і люди, які просто влаштовують пікнік. Сам парк, який займає майже 5 квадратних кілометрів, являється справжньою культурною оазою. И здесь на территории находится 15 различных музеев, здания которых выполнены в испанском колониальном стиле. А еще в этом парке находится зоопарк Сан-Диего, который считается одним из самых лучших в стране. В сам зоопарк в этот раз мы не идем, но я читал, что этот зоопарк необычен тем, что здесь нет клеток. И здесь есть специальный подъемник, который позволяет посетителям рассмотреть всю территорию сверху. Парк действительно отличается от такого стандартного городского парка по типу Централ парка в Нью-Йорке. И здесь действительно очень много различных культурных сооружений, не говоря уже о зонах отдыха. Парк расположен совсем недалеко от даунтауна, здесь буквально это все в пешей доступности, поэтому, я думаю, однозначно в парк стоит заглянуть, если вы приезжаете в Сан-Диего и останавливаетесь где-то в даунтауне. И, кстати говоря, здесь бесплатная парковка, поэтому можно абсолютно спокойно приезжать на машине.
Кстати говоря, здесь в парке есть такое здание, называется Старый театр «Глобус». Это копия всемирно известного шекспировского театра «Глобус», который находится в Лондоне. Единственное, что он несколько меньше, чем тот оригинальный театр. А навпроти театру розташована ось така будівля, в якій знаходиться музей, що називається «Музей НАС», ідея якого полягає в тому, щоб показати мультикультурність людства і зв'язок між цими культурами. А ось ця вежа, що прилягає до музею, називається Каліфорнія Тавер. І ці дві будівлі разом, на мою думку, являються родзинкою усього парку. Але якщо ви дійсно цікавитесь історією, то в місті є ще одне місце, куди варто заглянути. Старый город Сан-Диего. Это то место, с которого началась вообще история этого города. И сейчас это не часть города, это национальный парк штата. То есть место, куда приходят посетители, здесь никто не живет. Здесь есть разные крафтовые магазины, магазин кожи, магазин, не знаю, украшений, различных сувениров. И здесь сохранились эти оригинальные здания, повозки, какое-то еще наследие, да, историческое. Здесь много различных вывесок и таких плакатов с таймлайнами, как развивался город. Очень сильно так все переплетено с мексиканской культурой и историей. В общем, довольно интересно. Старе місто Сан-Дієго – це історичний парк, абсолютно безкоштовний для відвідувачів. І тут ви можете або самостійно прогулятися містечком, або орендувати тур з місцевим гідом. А також можете зазирнути в велику кількість різноманітних магазинів. А переміщатися можна тут ось на таких вагончиках, які їздять парком. Як на мене, сюди варто зазирнути, але багато часу можна не витрачати. Прогулянка на кілька годин і ланч в одному з кафе старого міста – це те, що треба. А на другу половину дня і під захід сонця пропоную вирушити на острів Коронадо, розташований через міст від центру Сан-Дієго. Технічно Коронадо – це півострів, і тут знаходяться найкращі пляжі Каліфорнії і одна дуже цікава будівля. Здесь на острове Коронадо находится вот такой крутой отель, в котором снимался фильм «В джазе только девушки» с Мерлин Монро. Если кто помнит, такой старенький фильм. И действительно здесь все в таком стиле, прям угадывается сцена из кино. И помимо этого он сам по себе выглядит фотогенично, классно смотрится со стороны, да и внутри здесь довольно-таки уютно, красивенький вот такой сад, тропики, пальмы, огоньки. Готель було побудовано ще у 1888 році, але до цих часів він залишається діючим готелем і через свою архітектуру та розташування на узбережжі користується великим попитом. Та не лише в самому готелі, але й в його околицях постійно відпочиває багато людей. Та й взагалі житловий квартал на півострові Коронадо вважається одним з найкращих місць для сімей. Ну что ж, Сан-Диего нас очень приятно удивил. На самом деле это очень разнообразный город. Здесь и даунтаун, здесь и красивые пляжи, и такие недорогие райончики с одноэтажными домиками, и более дорогие райончики с более фешенебельными домиками. Единственное, что, и опять-таки это чисто мое мнение, у города нет какой-то такой вот фишки, как, например, в Лос-Анджелесе есть Голливуд, звукозаписывающие студии, там вся вот эта индустрия развлечений. Сан-Франциско — это Кремниевая долина, стартапы.
Сан-Диего ничем таким не знаменит, но тем не менее, мне кажется, что это довольно комфортный город для жизни. Ну что ж, а мы едем дальше и отправляемся в Лос-Анджелес. Шлях по узбережжю до Лос-Анджелесу складає 150 кілометрів і проходить через низку невеликих містечок, де люди або займаються якимось спортом, катаються на серфінгу, або просто відпочивають на пляжі. Якщо ви їдете по узбережжю на автомобілі, варто на якийсь час заїхати в одне з таких містечок, щоб відчути настрій Каліфорнії. А ми з вами переміщаємось одразу до Лос-Анджелесу. Лос-Анджелес – це велике місто, яке складається з багатьох маленьких містечок. Відстані тут доволі суттєві, тому усе місто перетинає низка фрівеїв. І тут знаходиться безліч складних розв'язок. Мабуть, варто почати досліджувати Лос-Анджелес з центрального району міста – Даунтауну. Як це завжди буває в США, в Даунтауні знаходиться діловий район – бізнес-дістрикт. А також Даунтаун поділений на мікрорайони, які названі згідно з діяльністю, яка там була або історично зосереджена, або відбувається зараз. Наприклад, Arts District, Fashion District або Jewelry District. Але також неподалік знаходяться і етнічні квартали, такі, наприклад, як Chinatown, Little Tokyo або Koreatown. Насправді, даунтаун Лос-Анджелеса є далеко не найкращим місцем для життя, і пізніше ми поговоримо чому. Але будівлі з помешканнями тут теж є, і ціни на оренду тут порівняно з іншими районами досить невисокі. Проте місцеві мешканці віддають перевагу більш віддаленим від центру районам. А що стосується кіноіндустрії, якою відомий Лос-Анджелес, то усі події відбуваються у іншому, не менш відомому районі. Голлівуд – це знаменитий район в Лос-Анджелесі, який тісно пов'язаний з кіноіндустрією та відвідується мільйонами туристів кожного року. Саме тут знаходяться головні студії, що створюють американські кіношедеври, а також безліч кінотеатрів, що показують найсвіжіші фільми, музей воскових фігур та музей кіно, в якому представлена величезна колекція артефактів кіноіндустрії. На бульварі Голлівуд ви можете зустріти багато знайомих вам героїв фільмів, що пропонують вам зробити з ними фото за гроші. А також багато інших представників різних мистецтв, які заробляють гроші на вулиці, створюючи, наприклад, ось такі бюсти для бажаючих. Або оригінальні картини на згадку про LA на різні тематики. Також саме на цьому бульварі знаходяться зірки відомих акторів, музикантів та інших відомих персонажів. До речі, нові зірки тут досі періодично з'являються. Ось, наприклад, одну з них готують до відкриття. Але якщо дуже кортить, то ви теж можете сфотографуватися з власною зіркою, на якій за кілька баксів ваше ім'я викладе ось ця жіночка. Загалом, Голлівуд-бульвар – це таке місце, куди приїжджає багато туристів, а місцеві намагаються на цьому заробити гроші будь-якими способами. Тому шахрайство тут теж дуже розповсюджене. Проте це також місце, де відбуваються гучні кінопрем'єри, церемонії і різноманітні події з червоними доріжками. Так, наприклад, всесвітньо відома церемонія «Оскар» найчастіше відбувається в Dolby Theatre, що розташований неподалік Chinese Theatre, де знаходиться найбільша зала IMAX у світі, яку може відвідати кожен бажаючий. А так, загалом, Голлівуд – це звичайний собі район Лос-Анджелеса з шопінг-молами та житловими будинками.
де час від часу можна натрапити на зйомки різноманітних шоу або реклами. Есть такой эффект, когда приезжаешь в Штаты, и, наверное, каждый это замечал, что неважно, когда ты приезжаешь в Нью-Йорк, в Лос-Анджелес, ты видишь, что все практически так, как в кино, что очень похоже все на кино, и это первое впечатление. Но потом ты начинаешь понимать, что все-таки Штаты не такие, как в кино, они такие, как в реальной жизни, а в реальной жизни все от кино отличается. Потому что в кино никто не снимает горы мусора, никто не показывает жизнь бездомных людей, если как бы не об этом фильм. А это все в реальной жизни, вот оно совсем близко. И такое ощущение, что местные научились это игнорировать, не обращать внимания, но когда ты сюда приезжаешь из Европы, из других стран, где таких людей на улице не так много, то ты немного офигеваешь. В Лос-Анджелесі найбільша популяція бездомних в усіх Сполучених Штатах. І більшість з них проживає саме у даунтауні, у таких наметах, розташованих вздовж вулиць. Найбільша кількість бездомних в Лос-Анджелесі мешкає в мікрорайоні даунтауну, що називається Skid Row. І це найбрудніший, найдепресивніший і небезпечний район міста, куди взагалі не варто заглядати туристу. Багато з цих людей, що тут проживають, страждають на залежність від різних видів наркотиків. Це, звісно, досить серйозна проблема міста, яку влада навіть якось намагається вирішувати. Але поки що, от вже декілька десятиліть, Skid Row являється тим, чим являється. І кількість бездомних, що живуть тут, тільки збільшується. Але давайте також відвідаємо більш приємні райони Лос-Анджелеса. Оскільки це все-таки місто на узбережжі, варто побувати в районі Санта-Моніка, що знаходиться просто на березі океану і колись був окремим містечком. Зараз це місце, де знаходиться кращий пляж Лос-Анджелеса, та є багато різних активностей для людей, що займаються спортом, та просто тих, хто полюбляє позагоряти на пляжі. Сусідній пляж на півночі від Санта-Моніки називається Веніс Біч, і він теж є культовим місцем, яке з'являлося в багатьох фільмах і серіалах. Це колоритне та яскраве місце з багатьма муралами на будівлях та магазинами, в яких продаються різноманітні витвори мистецтва. Але свою назву Веніс Біч отримав від одноіменного житлового кварталу, розташованого неподалік. Будинки цього кварталу стоять на низці каналів, створення яких було натхненно каналами Венеції. І окрім пішохідних прогулянок вздовж каналів, місцеві також їздять один до одного у гості, користуючись човнами. І майже біля кожного будинку припаркований як мінімум один такий човен. Цікаво, що тут немає двох однакових будинків. Ну тобто зрозуміло, що ніхто не будує будинок ідентичний до сусідського, але тут будівлі дійсно зустрічаються у всіх форм і стилей. Вартість такого будиночка на каналі стартує від $1,5 мільйона. Тож можна сказати, що цей район для заможних, хоч далеко не усі будинки в ідеальному стані. Взагалі, райони Веніс та Санта-Моніка – це місце, де можна відчути справжній дух свободи. Тут зустрічаєш людей, які вільно виражають себе у мистецтві, займаються тим, що подобається. Будь-то катання на скейтборді в скейтборд-парку, або танці на роликах. Люди просто насолоджуються життям, роблячи прості речі. Будучи другим містом в Америці за чисельністю, Лос-Анджелес являється також одним з найбільш привабливих міст для імміграції. Тут є більш доступні райони, що знаходяться подалі від центру Лос-Анджелеса і від пагорбів, а також більш фешенебельні райони для багатіїв, такі, наприклад, як Беверлі-Хіллз.
Але чим обумовлена різниця вартості житла між різними районами? Беверлі-Хіллз, наприклад, краще спроєктований, і тут краща інфраструктура. До того ж, багато будинків мають певне історичне значення, тому їх ціна продовжує зростати з часом. А ще райони мають різну придатність до піших прогулянок. Десь пересуватися можна тільки на автомобілі, а десь є багато парків та пішохідних доріжок. Рівень безпеки також сильно відрізняється у різних районах міста. Для мене це було трохи відкриттям, що в одному мікрорайоні може бути офіційний низький рівень злочинності, а в сусідньому мікрорайоні вже на наступній вулиці цей рівень злочинності сильно зростає. Наче є якийсь невидимий бар'єр, що не дозволяє злочинцям перейти на наступну вулицю вглиб іншого району. І насправді можна знімати цілу серію відео про різні райони Лос-Анджелеса, які колись були окремими містами. Тому що їх настільки багато, що ми з вами не подивились і 10-ту частину усього, що є в цьому місті. Тож остання зупинка в цьому місті – арт-інсталяція Urban Light, що знаходиться при вході до музею мистецтв в Лос-Анджелесі. Ця інсталяція зроблена з 202 вуличних ліхтарів, які раніше знаходились у різних містечках Каліфорнії. І зараз це популярна локація серед інстаграм-блогерів та фотографів. Короче говоря, Лос-Анджелес — это огроменный город, в котором очень много различных районов. Здесь очень много маленьких таких городов, которые раньше были отдельными городами, сейчас являются частью Лос-Анджелеса. И здесь можно провести очень много дней, исследуя все районы. В некоторые районы даже лучше вообще не заезжать. Но у нас не так много времени, чтобы все это объездить, все это показать. Вообще на сегодня у нас план выехать из Лос-Анджелеса и поехать по хайвею над океаном в сторону Сан-Франциско и проехать такие города, как Малибу и Санта-Барбара. Что, в общем-то, и постараемся дальше вам показать. Малібу – це невеличке місто, що знаходиться одразу на виїзді з Лос-Анджелесу. І, чесно кажучи, окрім пірса Малібу, декількох пляжів і точки спостереження за китами, для туристів тут мало що є цікавого. Усе місто – це лінія будинків на самому узбережжі океану і багато приватних маєтків на пагорбах, що прилягають до пляжу. Короче говоря, Малибу — это такая элитная деревня на побережье. Частные домики, довольно мажорные, я бы сказал. Вообще нет места для парковки. Везде парковаться нельзя. Мы пытались даже найти какую-то платную парковку. Абсолютно никакой публичной парковки, только приватная. Везде знаки, что парковаться нельзя, иначе вас эвакуируют. В других городках, когда мы приезжали, то везде был паркинг запрещен. Возле торговых центров не больше 60 минут. Все как бы отсылали на платный паркинг, который есть, который стоит, может быть, недешево, но он есть. Здесь даже платного паркинга я не нахожу, ну потому что это такая residential area, то есть здесь люди живут, либо просто как бы имеют свои владения. У каждого есть свой паркинг, поэтому здесь не нужно никому останавливаться просто на обочине, кроме туристов. И, видимо, на туристов здесь не сильно рассчитано. Деревня только такая, калифорнийская деревня. Далі дорога майже весь час йде понад самісіньким океаном. І люди виїжджають і зупиняються просто на узбіччі, щоб влаштувати пікнік або просто поспостерігати за хвилями. А вже через якихось 120 кілометрів ми доїжджаємо до наступного міста.
Щойно подумав, що, мабуть, багато хто з глядачів занадто молодий, щоб зрозуміти відсилку з цією мелодією. А напишіть в коментарях, хто зрозумів, що тут до чого. А поки повернемось до Санта-Барбари. Ну, слушайте, мы буквально немного покрутили здесь по Санта-Барбаре, и это совсем другое дело, совсем не Малибу. Здесь визитор-центр для туристов, паркинг платный, но все же доступный, есть свободные места и офигенная набережная. Нужно успеть пройтись по ней, пока не стемнело, хотя солнце еще высоко, но уже скоро закат. В Калифорнии солнце садится очень быстро и, в принципе, просто как включает свет, поэтому нужно не проморгать этот момент. Санта-Барбара – це також невеличке містечко з населенням до 100 тисяч людей. Але це дуже популярне місце серед туристів, бо тут знаходиться велика кількість резортів. А крім того, тут розташовані кілька університетів та коледжів, тому тут також багато студентів. Дивлячись на архітектуру міста, можна побачити дуже сильний вплив Іспанії, а саме стиль іспанського колоніального відродження. Даунтаун міста – це кілька вулиць, вздовж яких розташовані ресторани та кафе, що типово для курортних містечок такого розміру. Санта-Барбара это что-то. Это просто не похоже ни на Лос-Анджелес, ни на любой другой город в Штатах. Он даже такой какой-то европейский, я бы сказал. И, если честно, это похоже, наверное, на Монте-Карло. Я не знаю, никогда не был в Монте-Карло, но мне кажется почему-то, что там вот так. Мальовничим фоном до цього міста виступають гори Санта-Інес. Побачивши пальми Санта-Барбари на фоні цих гір, цей вид вже ніколи не сплутаєш з іншим. В общем, когда мы прошли немного в сторону от центральной улицы, здесь сразу начался такой райончик, где дома немножко попроще. И все, в принципе, так попроще выглядит. И местами даже кажется, что довольно бюджетное жилье. По меркам Санта-Барбары, естественно. Поэтому не весь город, конечно, как Монте-Карло. Только, скажем, центральная его часть. Но есть здесь и попроще места. Проте життя в цьому місті не дешеве. Ціна типового будинку в Санта-Барбарі стартує від 1,8 мільйона доларів. Далі ціна підвищується в залежності від району, наявності гарних шкіл поряд, розмірів житла і інших факторів. Туристи ж приїздять сюди заради красивих піщаних пляжів та серфінгу. Якщо ж ви тут просто проїздом, варто відвідати пірс, на якому розташовані магазини та ресторани, де можна спробувати крабів, лобстерів та інші морепродукти. А ще звідси можна роздивитись місто на фоні гір. У Санта-Барбарі здається, що час зупинився. Іспанські будинки в колоніальному стилі, ретро-автомобілі та люди, які зовсім нікуди не поспішають. Всього 120 кілометрів, а від шаленого ритму Лос-Анджелесу не залишилось ні сліду. Итак, утро в мотеле в каком-то городке за Санта-Барбарой. Я, если честно, даже не запомнил это название этого города. На самом деле, всю дорогу от Лос-Анджелеса до Сан-Франциско и обратно можно проехать за один день. Но мы специально взяли несколько ночевок, 2 ночевки по пути, для того, чтобы у нас было больше времени на то, чтобы посмотреть побережье
И если честно, то даже этого мало, потому что в Калифорнии настолько много различных озер, гор, прибрежных территорий. В общем, везде можно проводить по несколько дней, останавливаться в разных городах, в разных местах, и это только побережье. Якщо чесно, то зараз починається моя улюблена частина маршруту. Тому що саме ця ділянка першого хайвею насичена дуже захоплюючими краєвидами. Хоча для нас дорога почалася з туману, який насувався з океану. І чим далі ми просувались на північ, тим ясніше ставало небо і більше кольорів з'являлось навколо. Здесь по пути точка наблюдения за морскими котиками, Elephant Seals. И не знаю, есть ли здесь котики, но людей здесь очень много на паркинге. Вообще очень красивая линия побережья. Ой, я вижу котиков, здоровенные. Насправді ці котики виявились морськими слонами. І хоч і ті відносяться до ластоногих, це все ж таки різні види. Але ось саме ці являються найбільшими ластоногими на планеті. Тут вони знаходяться у природному середовищі, тож не дивно, що багато людей зупиняються за ними поспостерігати. Морські слони вибираються на берег для того, щоб знайти собі пару для продовження роду. А що роблять самці для того, щоб усі дівчата були їхніми? Правильно, вони б'ються. Цим вони насправді показують дуже сильну витривалість, враховуючи, що в житті вони не можуть активно рухатись протягом довгого часу. З десяток отаких скорочень, щоб проповзти вперед, і морський слон відпочиває наступні 30-50 секунд. Найкращий час, щоб приїхати поспостерігати за цими тваринами, з жовтня по травень. Якщо будете тут у січні або лютому, є навіть можливість побачити щойно народжених малих слоненят. Далі перший хайвей веде нас вздовж океану по лівій стороні, повз низку гірських хребтів по правій, ще до однієї цікавої точки, де зупиняються туристи. Це Rugged Point – мис, з якого можна добре роздивитися узбережжя в обидва боки – на південь і на північ. І звідси вже можна побачити Біг Сюр – гірський хребет та національний парк, до якого ми прямуємо. Також тут можна зупинитися на ніч або на цілий вікенд, оскільки в околиці є багато стежок для походу в гори, а також декілька скелястих пляжів. Вот такие вот места с заправочкой, магазинами, кафе и ресторанчиками встречаются по пути, когда вы едете по первому хайвею, но далеко не во всех живописных местах, поэтому кое-где можно будет только остановиться, пройтись по тропам, посмотреть с вьюпоинтов, но где-то придется останавливаться на обочине, потому что виды просто потрясающие. Ну а наступні 50 миль – це просто насолода для очей. І хоч камера просто не в стані передати того, що бачиш тут вживу, пропоную все ж таки подивитись на ці види без зайвих слів.
Зупинятися доводиться майже щохвилини, оскільки за кожним поворотом відкривається нова картинка, що захоплює подих. Врешті, повертаючи від океану, ти в'їжджаєш в національний парк Біксюр. Це місце відоме своїми лісами секвой, а також мальовничими видами узбережжя, якщо у вас є час піднятися повище в цьому національному парку. До речі, цей парк відвідує майже та ж кількість туристів, що й Йосеміті парк. Відео про які ви можете теж знайти на цьому каналі. Одразу за Біксюром ми виїжджаємо ще до одного популярного місця на цьому хайвеї. Біксбі Бридж – це величезний міст, побудований у 1932 році. Його довжина становить більше 200 метрів та висота 85 метрів. З цього мосту відкривається неймовірний вид на узбережжя Тихого океану, і це чудове місце для фотографій. Міст Біксбі також з'являється в багатьох фільмах та телешоу, і його красивий дизайн і відкритий вид на океан роблять його одним з найвідоміших мостів у світі. Чесно кажучи, в цьому регіоні стільки красивих та цікавих місць та містечок, куди варто зазирнути, але розповісти про усі в одному відео просто нереально. Тому ми направляємось у останнє місто на нашому маршруті, про яке ви, можливо, теж чули у кіно. Итак, по первому хайвею мы доехали до городка Монтерей, который находится на одноименном полуострове. И здесь намного прохладнее. Это вообще такая более прохладная часть Калифорнии, потому что до Сан-Франциско здесь остается совсем немного. И, в общем-то, я планирую поехать дальше в Кремниевую долину. Это 1,5 часа езды. Там еще я собираюсь посетить кое-какие места и поснимать немного. Ну и потом после этого отправляемся в Сан-Франциско. Сан-Франциско — это наша конечная точка в этом путешествии, оттуда отправляется наш самолет обратно в Европу. И об этом городе будет отдельное видео на канале, которое вы можете посмотреть, кликнув по ссылке в описании, либо же вот здесь должна появиться подсказка. Монтерей – це містечко з населенням 30 тисяч осіб. Але це місце з багатою історією. Саме тут був підписаний договір, закінчивши війну між Мексикою та США у 1848 році. У Монтереї знаходиться найбільший акваріум у відкритому морі в світі, а також старовинний рибний ринок, який існує з 1870-х років. Туристи обов'язково зазирають на рибальську пристань, де традиційно знаходяться сувенірні магазини та різноманітні заклади, де можна спробувати морепродукти. А ще саме звідси відправляються човни у тури спостереження за китами. Саме тут можна побачити горбатих китів, які були свого часу на межі зникнення, через те, що на них активно полювали люди. У Монтереї щороку проводиться фестиваль морських видів спорту та фестиваль музики і мистецтва California Roots Music and Arts Festival, які приваблюють тисячі людей з усього світу. Незважаючи на розмір міста і нечисленне населення, тут є багато всього, чим можна зайнятися, і щороку тут відбувається багато подій. Тому Монтерей є досить цікавою точкою на маршруті по Золотому Штату. В цьому відео ми з вами проїхались лише по узбережжю Каліфорнії, але навіть не по всій його довжині. В цьому штаті, як в справжній країні, ще багато куди можна відправитись і багато що варто побачити. Окрім пляжів і океану в Каліфорнії, теж є гори,
що вкриваються снігом і де можна кататися на лижах. Тут є пустелі, до яких можна доїхати за лічені години, багато природних лісів, національних парків та великих озер. На цьому каналі ви знайдете як мінімум ще 2 відео про дуже круті місця в Каліфорнії: місто Сан-Франциско та національний парк Йосеміті. А також можете подивитись і інші тревел-відео з різних куточків світу. Сподіваюсь, за ці 40 з чимось хвилин вдалося передати хоч невелику частину атмосфери каліфорнійського узбережжя. А для когось, можливо, трохи натхнення і ідей для власної подорожі колись у майбутньому. Якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, а також на мій інстаграм. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.